з'явився петриківський розпис. Довгий стіл, устелений рушниками, а за ним зо два десятки українських дітей слухають розповідь про петриківський розпис і намагаються відтворити його з допомогою пластилінових аплікацій на компакт-дисках. Це квіти прапорами України. Дітей, які опинилися в Бельгії через війну, знайомить з історією українського народного мистецтва Аліна Клименко. Вона теж приїхала сюди кілька місяців тому і продовжила робити те, що і в Києві – вести курс з історії мистецтва для дітей. У невеличкому селищі, яке називалося Петриківка, одного разу один стомлений хлопець молодий прийшов до своєї хати, а хатки у цьому селищі були усі білі. Окрім петриківської ліпнини, діти також вчилися робити кольорові сиропи та розмальовувати ними печиво. А ще співали українські народні пісні «Червону калину» та «Наш гімн» під керівництвом біженки з України. Моє життя було присвячене музиці з 7 років. І тому, коли сталася ця жахлива війна, коли я переїхала сюди, мені захотілося зорганізувати українських дітей, щоб навчити їх співати наших рідних українських пісень, як патріотичних, так і таких побутових українських пісень. Усі ці активності організували у приміщенні церкви в місті Ватерло під Брюсселем. Тут знайшли прихисток близько 200 українців. Керівники місцевого молитовного дому вирішили їм якось допомогти. Почали збирати допомогу, а ще вирішили організувати вечорниці. Цей захід сьогодні був організований для того, аби підтримати українських переселенців, які приїхали до Бельгії, до Ватерло, Брюсселю та околиць. Для того, щоб познайомити бельгійців з нашою українською культурою, з українськими традиціями, для того, щоб люди почали більш спілкуватися. Познайомили бельгійців та українських гостей із національною кухнею. Пані Галина з Житомирщини наготувала борщу, голубців, сирників та інших страв. Це така стародавня житомирська страва, називається підбиванка. Тут гриби, риба, цибулька, морква, сметанка, масло, там воно жариться дуже смачним. Серед бельгійців, які прийшли на вечорниці, переважно ті, хто має українське коріння або ж якісь родинні зв'язки. Мій тато зі Львова, а мама з Івано-Франківська. Я уже 20 років у шлюбі з українкою. А українців привела на захід надія відчути себе вдома. Ми побачили повідомлення, що буде такий захід, і безпосередньо захотілося побачити своїх людей. Тому що дуже сумуємо за рідним містом, дуже сильно за домом. Організувало вечорниці громадське об'єднання Promote Ukraine. Кажуть, частували усіх і розважали ще й для того, щоб зібрати кошти на тепловізорний приціл для українських військових. Владислав Політ, Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».